різнобічна у нас програма, цільова аудиторія у нас також, ми знаємо, що широка, і модників у нас є чимало. Так ось, плануємо свій гардероб, так, які речі нам купувати, якого кольору. Розпочнемо з мінімального. Вівторок виходила рубрика «Модна справа», ми говорили про модні кольори, і більше це ставилося до дівчат. Так? Гендерна рівність, ми за це. Сьогодні у нас про чоловіків, і якраз чоловіча мода, кольори 2019. Олександра Хедоян, вінницький дизайнер, і Світлана Рук розбиралася з цією тематикою. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про чоловічу моду, а особливо про кольори, які варто підбирати чоловікові у 2019 році. І в цьому нам допоможе дизайнерка Олександра Хедоян. Палітра кольорів цього року для чоловіків буде досить різноманітною, але актуальними залишаються кольори, які вже були не один рік в тренді. Особливо це стосується чорного кольору, який полюбляють як жінки, так і чоловіки. Він, напевне, буде на піку популярності ще не один рік, або взагалі ніколи не вийде з моди. Також альтернативою чорному кольору буде асфальтний або сірий колір, який можна вдало комбінувати в різних відтінках. Також одним із актуальних кольорів цього сезону буде коричневий колір та всі його відтінки, який дуже вдало підійде як для кежуала, так і для ділових луків. Також самим топовим кольором цього сезону для чоловіків це буде колір замш, який поєднує в себе жовтий, сірий та білий колір. Так як і для жінок в цьому сезоні одним із актуальних кольорів і самим популярним буде темно-синій колір, який вдало поєднувати з світлими кольорами, а особливо з білим кольором, який також буде в тренді, а особливо влітку 2019 року. А чи можуть чоловіки виглядати яскраво і екстравагантно використовувати в своєму образі принти? В цьому році актуальними для чоловіків будуть смужкові принти. Смужка будь-яка, горизонтальна, вертикальна, будь-яких форм. Також в тренді будуть анімалістичні принти, такі як вони популярні для жінок, так і вони будуть актуальні в цьому сезоні для чоловіків. Та будь-які геометричні візерунки на одязі, вони будуть також в тренді в цьому році. А також чоловіки зможуть виглядати яскраво, якщо будуть використовувати яскраво червоний колір в своєму гардеробі. Чоловіки, прислухайтеся до порад рубрики «Модна справа» і будете в тренді кожного року. Побачимось!